Дрони-камікадзе для ЗСУ. Під Кропивницьким їх збирають волонтери, а процес бачили мої колеги, зараз покажуть. На цьому верстаті ріжуть рами для дронів камікадзе, а майструють їх для українських захисників під Кропивницьким. Ми на цьому станку робимо рами, інчкомплектуючи до цих дронів. І далі хлопцям передаємо, вони вже збирають, і приблизно він такий вигляд має вже зібраний. Тобто це він вже готовий до роботи. Тобто ми ставимо батареї сюди, ставимо пропелери і все, він готовий до використання. А ще тут виготовляють на 3D-принтерах розхідні частини для дронів. Це будуть зацепи до боєприпасів. Тобто цей зацеп вставляється, кріпиться стяжками до боєприпасу і потім чіпляється до дрона. Вона одноразова, вона раз свою функцію виконала і все. Треба знову, тому ми не зупиняємося. Сергій – майстер з обробки деревини. Його міні-виробництво спеціалізується на виготовленні кондитерських форм та декору. Оце те, що нас підтримує зараз на плугу. Це топери для тортів ми робимо. Це, скажімо так, наше... заробіток наш. І саме це фінансово допомогло Сергію та його помічникам-волонтерам паралельно налагодити виробництво дронів-камікадзе та розхідників до них. Знищення ворога – це наша основна задача. Тобто, чим більше ми зробили, тим більше вони влучили в цілі, тим швидше наша перемога. Волонтери співпрацюють з різними підрозділами ЗСУ, і запити від них на дрони камікадзе лише збільшуються. В мене зараз на чергу на Поліську РАН мені такі три станки зараз поставити, і їх буде мало. Тобто можна ще більше поставити. З вірою перемогу з Кіровоградщини. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиць, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.